Добрий ранок, в ефірі новини в студії Оксана Страмнова. Сьогодні в бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки в рамках 4-го фестивалю «Книжковий Миколай» відбудеться зустріч школярів із письменниками. Детальніше про захід телефоном розповіла заступниця директорки книгозбірні Наталя Попова. В рамках фестивалю, де 12 грудня, до нас приїздять відомі українські письменники, улюблені письменники нашої хартенської твори, а саме Марина Павленко, Олександр Дерманський, Валентина Захавура, Олександр Вітяулов, Тарас Микичак. І протягом цього дня відбуватимуться зустрічі юних читачів, які організує наша бібліотека. Ці зустрічі проходитимуть і у безпосередньо у нас у бібліотеці, і у херсонських школах. Світлана Станіславська «Маяка» стала кращою у міжнародному фотоконкурсі «Віки любить пам'ятки» у номінації «Найкраща фотографія Херсонської області 2019». Автором фото є киянин Олександр Мальон. Станіслав Аджигорський – маяк, спроєктований у 1910 році Володимиром Шуховим. Це вертикальна градчаста конструкція із сталевих стрижнів. Висота маяка – 64 метри. Поруч із маяком побудований одноповерховий будинок для персоналу. В номінації «Найкраща фотографія Херсонської області» змагалися 12 конкурсантів. Чому саме це фото вибрали? Бо воно, якби, як написали там в рецензіях, що воно не просто сфоткана пам'ятка, а ще й вона і жива, тому там на фото є люди, є собака, є корабель на задньому плані, тому вона так гармонійно вийшла. Звичайно, це була одна з найкращих моїх мандрівок у цьому році. І я мріяв десь більше 2 років, щоб потрапити. Власне, я побував на його територію, ступав цього маяка і фотографував його зсередини. Звичайно, це чудове фото. Ну, я не можу його розцінювати як одне, тому що в мене от фото спогадів, і вони одні, ну, не одне це фото, їх там декілька класних, що я зробив під час цієї мандрівки. Тобто, звичайно, це моє улюблене фото. Я радію, що взагалі, що власне ця конструкція гіперболоїдна, спадщина цього інженера-винахідника, вона потрапила до фотоконкурсу і перемогла. А поки що це всі новини. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимося о 8:30.